Ну і з приводу вашого голосування, у нас є уточнюючі запитання. Давайте. У своїй передвиборчій програмі, зокрема в пункті першому, ви говорили, що народ є справжнім джерелом влади, да, і ви за народовладдя, так. І обіцяли ініціювати і підтримувати законопроекти, які стосуються імпічменту президента і недоторканності депутатів. Проте, згідно з офіційними даними сайту Верховної Ради, коли голосували за законопроект про імпічмент президента, ви утрималися. Поясніть, будь ласка, чому? Я утримався по тій простій причині, що то не дієвий інструмент. Скажімо, якщо заглянути по суті законопроекту, то фактично зібрати 2/3 в залі за підтримку імпічмента при нинішній конфігурації, то нереально. Тобто я все-таки не теоретик, а практик. Тобто давайте робити такі законопроекти, які будуть дієвими. Якщо, наприклад, з іншої сторони, за зняття недоторканності, там все просто, хоча було уточнення, спочатку прибрали подання. Ну, за зняття недоторканності ви проголосували, так. Ви підтримали і потім закон. Навіть внесли правку, яка теж була підтримана в залі, що не кожний слідчий прокурор має право виписувати постанову до притягнення народного депутата. Бо це яскравий приклад. Я приїхав зараз до вас, ну, умовно, і районний прокурор може написати, мати підстави до притягнення мене до кримінальної відповідальності. Тобто ми підняли цю ступінь до... Хто може виписувати? Генеральний прокурор України. Генеральний прокурор тільки України, генеральний. Тільки він тільки особисто він. Тільки готує він. Подання до Верховної тобто, Ради про зняття недоторканності. Так, і це розумно насправді, бо статус народного депутата, він як поважна людина, якого обрали люди, якщо дійсно є яка справа, яка може потрапити туди, то генеральний прокурор своєю посадою має право підписати. Давайте повернемося до імпічменту. Тобто ви утрималися через те, що вважаєте, коли стане про це питання, то важко буде зібрати народних депутатів, які ну, за це проголосують. Ми ж голосуємо не за законопроект, який ми робимо на якусь каденцію. Ми голосуємо за законопроект, який винен працювати багато років. Розумієте? І я не побачив в тому законопроекті дієвого механізму усунення президента від влади, тобто імпічменту. Тобто перше, що було 2/3 депутатів, це неможливо в залі. Чи вносили ви правки, щоб змінили Ні, цей законопроект? Не вносив правки до того законопроекту, бо зараз, як ви бачите, і всі телеглядачі бачать, тобто дуже швидка процедура йде, ми голосуємо. До речі, є така процедура скороченого терміну подавання правок. Тобто зазвичай це 14 днів, якщо голосує сесійна зала 226 голосів за скорочену процедуру, це тільки 7 днів. Тобто протягом 7 днів, 7 тільки днів 7 можна днів внести правки. Звичайно, є такі документи, які ну, на декілька десяток сторінок, а є бюджет на декілька сотень, розумієте? Тобто я не юрист за фахом, так? Я можу вносити правки, які от так, щоб я зрозумів, спершу треба проаналізувати. По-друге, то, що стосується економічного, фінансового змісту, там я чітко орієнтуюсь, якби. Подати юридичну правку для мене потрібен час для деякого аналізу. А так як його нам дуже скоротили, ну, це майже нереально. І в порядку денному завжди там 30-40 законопроєктів, 4 робочі дні в сесійній залі, і кожен день по 30-40 законопроєктів. Чи це реально їх особисто прочитати і розуміти суть всіх уточнень?